Доброго ранку, Харків Ранок Онлайн набирає обертів. І на нашому червоному дивані ми вже бачимо першого гостя. Я рада вам представити. Це Олександр Воробйов, юний, молодий, перспективний фотохудожник з Харкова. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго Олександр. Ранку. Одразу поясню нашим глядачам, що Олександр запрошений не просто так. Олександр – та людина, яка намагається своїм юним поглядом показати нам Харків. Через його камеру ми бачимо Харків таким, яким його бачить сучасна молодь. Саме цим займається Олександр. Він любить фотографувати все, але більш за все він любить фотографувати обличчя нашого міста. Обличчя міста, не обличчя, які мешкають в місті, а ті стіни, будинки, сходи і все таке інше. Олександр, чому саме на цьому ти зупиняєшся? Чому ти негарних дівчат полюбляєш більше фотографувати? Ну, очень сложно сказать, что я не люблю фотографировать красивых девушек. Их все любят фотографировать на самом деле. Но просто я люблю свой город фотографировать, я его просто люблю. Вот. И я хочу показать свой город таким, каким его вижу я, показать, в общем, то, как я его вижу, то, как смотрят люди, но детали, которые они, возможно, не замечают. А от, ну, щодо цих деталей, які це деталі? От саме, ну, можливо, якісь конкретні знімки, ти якусь історію розповісиш? Возможно. Возможно, это мосты, улицы Харькова. То есть, ну, сейчас очень распространенными фотографиями стали фотографии зеркальной струи. Угу. Мост на Червоношкільній набережні. Мост, обязательно, конечно же, мост. Вот. Ну, я, конечно же, хочу сделать фотографии, я не стремлюсь отходить от того, что мы все видим, то есть от тех фотографий, которые мы видим каждый день. Но я хочу только показать то, что я вижу, то, как я это вижу. А як ти вважаєш, ну, Харків – гарне місто, і всі знають, який він красивий, який він позитивний, хоча дещо сірий і пилючка в нас буває в місті. Чи він, Харків, те місце, яке дуже-дуже потребує фотошопа, чи ні? Что ты робиш с твоими снимками? Ну, я очень редко пользуюсь фотошопом. То есть, в основном это цветокоррекция. Я не убираю, допустим, не закрашиваю здания на своих фотографиях. Я считаю, что Харьков, особенно в последнее время при подготовке к Евро-2012, преобразился на самом деле. То есть, его стало намного приятнее фотографировать, стало намного приятнее гулять по улицам города. И я считаю, что он не требует такої дуже кардинальної обробки, я вважаю. Екстремальні якісь місця знімав ти? Десь запирався там на якусь башту або да. до підвала? Що це було? Це була криша здання зі шпилем. Угу. От, було на самом деле дуже страшно. Вечером лізти дуже неприємно, скользко. Але фотографія, я думаю, що того стоїла. До речі, щодо нічних зйомок, це також ти так на цьому специфіка твоя, ти полюбляєш нічні зйомки? Ну, я люблю на самом деле фотографировать на длинной выдержке. То есть я прихожу на место, ставлю штатив и ищу в течение определенного времени, присматриваюсь к улицам, ищу интересные ракурсы и фотографирую. Чи були спроби якось вплітати персонажів нашого міста, яких є багато відомих у нас людей, в ті реалії, які ми бачимо? Ні. Ну, наприклад, будинок і людина, і ти якось їх там обіграв тему. Ні. Позувати ти просиш людей? Ні, я на самом деле люблю живі фотографії. Угу. Тобто то есть ти полюєш за своїми експонатами? Є кілька видів зйомки. Це постановочна зйомка і репортажна зйомка. Ну і, відповідно, репортажно-постановочна. Я больше, наверное, люблю репортажно-постановочную. Она в себя включает постановку кадра, допустим, интересного момента, ну и сочетает в себе тоже репортажную съемку. То есть, получается, живые фотографии мне нравятся. Якщо ми вже заговорили про годину зйомки, я думаю, що є сенс нам і поринути в те, що сезонна зйомка буває. Харків найкрасивіший коли? Коли він блондин взимку, або коли він стає русявим влітку. Коли він для себе, для тебе найкрасивіший? Ну, специфіка зйомки, звісно, звісно. Допустимо, зимою знімати складніше, тому що... Тому що мерзнуть пальці, тому що потіє об'єктив. Ну, після того, як ти заперся на 24-й поверх на шпиль, тобі було не страшно, а тут...
Ну, разные, очень разные получаются такие эффекты при фотографировании летом, при фотографировании зимой, осенью, когда осыпается листва. Парки. Очень красиво на самом деле. И можно эту тему очень по-разному, очень интересно обыграть. Найбанальніше, що тебе дуже-дуже дратує, коли ти бачиш знімки, наприклад, своїх колег, які хочуть знімати Харків? Ну, найбанальніше. Ти вже сказав, що ті місця, які всі знімають, дзеркальна струя, хатопи, все таке інше. Що тебе найбільше дратує? Наверное, все-таки дзеркальна струя і хатоп. Чому? Ну, мой взгляд на вещи такой, что, опять же, как я говорил, я не стремлюсь фотографировать то, вот я не хочу отходить от общепринятых, вот как, ну, классичных вариантов. Да, классических вариантов. Я не стремлюсь от них специально отворачиваться, отходить. Я фотографирую так, как я вижу те вещи, те места. Вот. Ну и мой взгляд на вещи такой, что, в общем-то, фотография... Фотография, в первую очередь, это эксперимент. Вот. И я с каждой своей фотографией применяю новые профили обработки, экспериментирую с местами, с выдержками, ракурсами. Ну, по-моему, получилось интересно. Так, виходить дійсно цікаво, і я думаю, нам режисер зараз виведе світлини твої, якщо буде, а ми поки що будемо продовжувати розмову. Стосовно того, ну, от як ти дивишся на хронологію, так, подій. Є знімки, які ми бачимо з 20-х років, так, Харків старий, там, якийсь напівзруйнований після війни. Ти їх порівнюєш, в тебе є така, знаєш, фішка, як знімають старе, а потім як воно виглядає новим. Є в тебе така серія фотографій, чи може це в планах? Да, я знімаю, я, ну, на самом деле, откуда я, начнем немножечко раньше, откуда я черпаю вдохновение? Я очень просто, я как человек творческий, я беру плеер, наушники, иду гулять с фотоаппаратом по вечернему Харькову. Вот ты сам, рождаюсь... ты на одинці идешь, да. Чи берешь кого-то сам? Да, да, да. Потому что меня никто не отвлекает, я спокойно себя чувствую, у меня, я, ну, наедине сам с собой, скажем так. Вот, я беру с собой камеру, фотокамеру и иду гулять. Естественно, перед выходом на улицу я беру старые фотографии, новые фотографии, сравниваю их. Допустим, опять же, старые фотографии, интересные ракурсы, колорит старых фото, зерно, черно-белые кадры. Ну, меня это вдохновляет. Сам полюбляешь черно-белую съемку, да, так? Да. Как ты думаешь, она передает больше, глубже харьковский смысл? Чи оно все-таки наше место кольорове? Очень тяжело говорить, потому что черно-белые кадры, они подчеркивают или убирают какие-то плюсы, минусы, какие-то недостатки. Поэтому, ну, сложно говорить. Стосовно харківських колег, так, да, фотографів. Да. Ну, всі ми знаємо, що Харків – місто творче, що дуже багато людей, які займаються творчістю у нас, в тому рахунку, вже, звичайно, і фотохудожників. Але, ти знаєш, дуже багато прикладів можу привести, я не буду, звичайно, називати прізвища людей. Коли людина спочатку фотографує місто, так, її бачать, її знають, що це, ну, буквально географію міста Харкова відкривають, а потім я бачу, що ця людина годинники якісь дуже коштовні фотографує, або прикраси, або ті лінзи, розумієш, якими вона якісь наймельчіші деталі знімала, тепер ну, їжу для рекламних проспектів знімають. Як ти до цього відносишся? Це не зрадництво? Чи це якийсь новий бік професії? Ну, я вважаю, що це нова ступенька, тому що фотографія, ну, я вважаю так, що фотографією, от люди, які заробляють определену славу, правильно? От, якщо її можна назвати славою, якщо твоє ім'я дійсно відомо в Харкові, опять же, це як рекламний фотограф, це свадебний фотограф, либо це фотосесії. От, кожен чоловік, тобто, йде, ну, у нього своя дорожка, я так думаю. И вот я, допустим, я занимаюсь съемкой харьковских улиц, естественно, я занимаюсь детской съемкой, я занимаюсь портретной съемкой. Я знаю, что ты дуже любишь фотографировать детей, так? Да, я люблю фотографировать детей. А ну, дети меня любят, я люблю детей. Это же складно, они же не посидки. Это сложно, но я легких путей не ищу. Очень часто
фотографии сейчас, ну, очень часто можно заметить, фотосессии взрослых людей, фотосессии, детская фотосъемка сейчас тоже набирает оборотов, но это сложно, но это достаточно интересно для меня, во всяком случае. Так, літніх людей взагалі дуже важко фотографувати, і якщо вже виходять знімки, вони такі, зазвичай, дуже такі, ну, просто проникливі. Да, очень тяжелые снимки. У тебе є серія, так, з літніми людьми? Я бачила кілька твоїх світлин. У мене є кілька портретних зйомок, і, ну, є у мене фотографії з старими людьми. Очень тяжелые кадры на самом деле получаются. Но опять же, их можно, допустим, к ним применить разные профили обработки. Можно, ну, очень по-разному все сделать. Олександр, що в перспективі? Зараз ти цілеспрямовано знімаєш місто Харків, розкриваєш нам його обличчя, показуєш нам свій погляд, юний погляд. Що далі? Тебе не було такого, щоб, ну, звичайно, ти не зрадиш, якщо поїдеш і до Донецька і познімаєш їх найвидатніші міста. Чи ти вважаєш, що там є свої люди? Що ти хочеш робити далі? Твої плани? Ну, у меня в планах, я сейчас параллельно вместе с Харьковом, то есть я занимаюсь съемкой городских улиц, я принимаю заказы, то есть детская фотосъемка, опять же, это дни рождения, это вот я планирую, ну, это в дальнейшем, это в планах потом заниматься свадьбами. Угу. А скажи, ты не планируешь сделать какую-то мини-выставку с тем, чтобы, ну, побачили, ну, все-таки, как ты бачишь місто Харків? Планирую, я не знаю где. Ну, зараз галереї дуже йдуть на контакт з юними художниками. Ну, я думаю, что стоит этим заниматься, я думаю, что я буду с этим работать, но сейчас я работаю на материал, чтобы я, допустим, мог прийти к заказчику или фотосессии, или, опять же, на выставку. Я мог прийти, показать альбом и сказать, вот что у меня есть, вот что я умею. Что вам нравится, давайте вот мы покажем. Ну, я думаю, що на цій ноті ми зупинимо доки що нашу розмову, адже в нас дуже мало часу, ми в прямому ефірі працюємо. І, Олександр, я хочу подякувати тобі за те, що ти, ну, ніяк не кривиш душею, говориш про те, що саме відчуваєш. Про те, що бачу таким Харків, знімаю його таким. Не бачу таким, не знімаю таким. Намагаюсь, рушаю, лізу на башти і буду вам показувати те, як бачу я його. Мені дуже близька твоя думка, і ще я дуже хочу привітати тебе з днем народження. Олександра сьогодні так співпало, що ось у нього сьогодні день народження. І ця людина рано так прокинулася і прийшла до нас розповісти про те, що місто Харків в фотошопі. Не потребує він того фотошопу, воно і так дуже красиве, і воно наше рідне. Олександре, вдалого дня тобі, святкуй сьогодні. І давай цей день останній весняний ми закінчимо так, щоб було літу просто жарко, тому що воно прийде вже завтра і побачить, чим живе наше місто, яке завтра вже стане літнім. Дякую тобі, Олександр Воробйов, юний фотохудожник з Харкова, був у нас сьогодні в гостях. Ми продовжуємо далі. Далі наша журналістка Жанна Бікшаєва підготувала для нас сюжет про те, як же харків'яни бачать гроші. Сучасний погляд, свій погляд Жанни Бікшаєвої на гроші.